Всім привіт. Більше як півроку мені приходять на мій телефон дзвінки з угрозами. Чому я знімаю інспектора ГАІ? Погрози такі, що розправимося. Не знімаєш, ти йому заважаєш працювати. Ну, це працювати, взятки собирати. І все, не було нагоди зняти, зафіксувати розговор телефонний. І тут одненький телефонний розговор удалося мені зафіксувати. Можете почути, як видзвонюють, як інспектор Скворшевський шукає людей, хто би зі мною розправився. Слухай, що ти мені мінти говориш, ти їздиш фотографувати? Тобі мінти? Ну? А ти що, вже начальником їх, чи що, не поняв? Ні, я не начальником, я це. Що там за хуйня все відбувається? А я не знаю, так. Що мені той майор, блядь, каже, блядь, не знаю, що з ним робити. Не знає. Ну то хай розкаже тобі. Да. Ну, хай розкаже, що він зі мною. Ну, давай, давай, я просто новий телефон, а твій телефон запишу. Давай, ти зустрінемося, ти мені розкажеш, що він хоче від тебе, блядь. Добре, давай. Добре.